Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. Тернополяни звернулися до облдержадміністрації не допустити дефіциту медикаментів для лікування ВІЛ-позитивних людей. Перед будівлею виставили ялинку з упаковками від ліків. Жінка та дитина травмовані в ДТП біля Тернополя. Рено зіткнулося з ягуаром. Понад 500 екологічних сумок тернополянам роздали організатори акції «Пакетом торба». Рекорд України. Найбільша ялинка з круасанів встановили в Шумську. Чорну ялинку, обвішану порожніми флаконами та упаковками від ліків, встановила біля Тернопільської облдержадміністрації представники благодійної організації «100% життя». У такий спосіб організатори акції інформують про можливу нестачу ліків для ВІЛ-позитивних громадян у новому році. Про це розповіла співорганізаторка акції Мар'яна Радчук. Чому склалася така ситуація, в сюжеті Анжели Шови. Зоряна Лещишин розповідає про символ акції «Чорну ялинку». Ялинка символізує чорному кольорі, тому що Новий рік люди, які приймають терапію, можуть залишитися без ліків. І на ялинці пусті баночки від ліків, які символізують, що людина буде не приймати АРТ після Нового року. Співорганізаторка акції Мар'яна Радчук каже. МОЗ завалив закупівлю ліків, препаратів антиретровірусної терапії для людей, які живуть з ВІЛ. Тобто дане питання не було розглянуто ще з травня місяця, всі документи були подані, не було сформовано ні робочих комісій, ні заступників. Рік закінчується, а не сформовані ще розподіл коштів на закупівлю. Тому це може призупинити доставку ліків в області по Україні, тобто люди ризикують залишитись без лікування. АРТ-терапія блокує вірус, і він не розмножується в людини в організмі. Коли вірус розмножується, коли терапії людина не отримує, імунна система зникає, вірус з'їдає повністю імунну систему, і це є смерть. Тернополянка Яна Шкуратова прийшла підтримати акцію. А зараз люди об'єднуються, щоб заявити про таку проблему, щоб ці пацієнти змогли далі отримувати лікування. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук так прокоментував ситуацію. Йде зміна керівництва, йде зміна людей, які працювали в МОЗ, люди одні звільняються. Якраз от той процес реорганізації, він через то якраз вплинув на те, що виникають такі ризики. Я думаю собі, тому що міністр знає цю проблему, вони мали би вирішуватися. Наскільки ми побачимо вже в січні місяці. Учасники акції «Чорна ялинка» ВІЛ-позитивним пацієнтам не до свят передали звернення першому заступнику і голови Тернопільської облдержадміністрації Івану Крисаку. Вони просять не допустити дефіциту медикаментів, які потрібні для лікування ВІЛ-позитивних людей. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернопільській області на диспансерному обліку понад 900 людей з діагнозом ВІЛ-СНІД. 465 ВІЛ-позитивних отримують антиретровірусну терапію. Акція відбулася у 9 областях України, каже представниця організації «100% життя» Мар'яна Радчук. Перший заступник міністра охорони здоров'я Андрій Семиволос прокоментував Суспільному. Ризику, що перерветься лікування ВІЛ-позитивних людей, немає. Усі препарати закуплено. Питання поставки препаратів по антиретровірусній терапії ще раз почалося за попереднього керівництва. Міністерство охорони здоров'я вчасно оцінює відповідні на закупівлі. На сьогоднішній день всі кошториси погоджені, справки відповідні видані, препарати постачаються, розмитнення пройшло, тому воно все працює в штатному режимі. Ми збирали потребу навіть з регіонів, інформація не відповідає дійсності, пацієнти забезпечені. Перегляд відео зі слідчого експерименту вбивства тернополянки Тетяни Підвашецької на сьогоднішньому засіданні суду зробили закритим. Таке клопотання подав представник сім'ї вбитої Василь Притула. Також сьогодні прокурор Олексій Смеричук зачитав матеріали, які будуть долучені до справи. Зокрема, це вилучені речі з квартири Тетяни Підвашецької. Серед них кухонний ніж зі слідами крові, яким, ймовірно, вбили тернополянку. Наступне судове засідання щодо вбивства Тетяни Підвашецької відбудеться 27 грудня об 11:30. Більше про засідання розповість Богдана Сарабун.
До суду прийшли захисники Андрія Горбатюка, Петро Груда та Тарас Боднарчук, представники сім'ї вбитої Тетяни Підвашецької, Василь Притула та Володимир Рубінський. Мати та бабуся вбитої на засідання не прийшли. Прокурор Олексій Смеречук зачитує матеріали, які долучають до справи. Серед них – протокол огляду квартири Тетяни Підвашецької, який слідчі проводили 16 квітня цього року. Зішка плям бурого кольору, які знаходились по квартирі по вулиці Леся Курбаса, 9, квартира 99. Об'єкт номер 1. Фрагмент сліду взуття виявлено при вході до квартири. Об'єкт номер 2. Електронний прилад «Асістант», виявлений при вході до кімнати, який був поміщений до цього пакету. Об'єкт номер 3. Жіноча тряпчаста сумка чорного кольору з особистими речами Підвашецької. Об'єкт номер 4. Грошові купюри 5 та 20 гривень зі слідами речовини бурого кольору, які були поміщені до паперового конверту з відповідними пояснювальним написом та скріпленим підписом понятих. Об'єкт номер 5. Кухонний ніж зі слідами речовини бурого кольору, виявлений під журнальним стойлком, який був поміщений до паперового конверту. Адвокат обвинуваченого Тарас Боднарчук заявив, що огляд в квартирі Тетяни Підвашецької провели незаконно. Перше, за своїм змістом, це не огляд місця події, це обшук. Відкриваються тумбочки, шафи, оглядається сумочка. Це по своїй суті це є обшук. Разом з тим цей документ названий оглядом. Крім того, як в самому протоколі огляду місця події, так і в будь-якому іншому документі не зазначено, які ж були підстави, передбачені статтею 223 Кримінального процесуального кодексу України для проникнення до володіння особи без ухвали слідчого судді. В даному випадку, я вважаю, таких підстав жодних не було. Їх є три. Це врятування життя людей. В даному випадку такого не було, тому що цілком перше ж повідомлення поступило, що був виявлений труп. Тобто, що там, в квартирі, нікого не потрібно рятувати. Врятування майна, від кого, яке майно, щоб пожежа була, потоп, нічого ж не було, майну нічого не загрожувало. Безпосереднє переслідування злочинця, всім було зрозуміло, що жодного злочинця там не було. Відповідно, жодної підстави для проникнення в житло без ухвали слідчого судді не було. Відповідно, огляд місця події, а реально обшук, який там проводився, проведений незаконно без ухвали слідчого судді. Представник сім'ї вбитої Василь Притула відповів, що підстав вважати цей огляд незаконним немає. Якщо виходити з позиції Верховного суду, який говорить, що треба розмежовувати огляд місця події, комісії вчинення злочину з проведенням слідчої дії обшуку, який передбачає процедуру проникнення в житло. Позиція Верховного суду зводиться до того, якщо у нас огляд місця події, то місце вчинення злочину, то допускається навіть варіант проникнення в житло без відповідної ухвали слідчого судді. Також Олексій Смеречук зачитав протокол огляду тіла Тетяни Підвашецької. Вилучено під час огляду одяг, а саме чорна футболка із бавовняної тканини з речовиною бурого кольору на ній, бюстгальтер чорного кольору із бавовняної тканини із речовиною бурого кольору на ній, зрізи нігтів з лівої та правої руки, взірці волосся із п'яти ділянок голови, змиви з правої та лівої кистей, маски і тампони з вмістом ротової порожнини, піхви та і прямої кишки. Під час огляду застосовував технічні засоби на спільнику. У мене єдине зауваження до цього документу. Щойно прокурор оголосив, що застосовувався фотоапарат. Разом з тим фотографії як додаток до протоколу не долучені. До справи долучили протокол огляду квартири обвинуваченого Андрія Горбатюка, а також його вилучені речі. Блокнот фіолетового кольору, три аркуші паперу А4 з рукописним текстом, мобільний телефон престижного, дві ампули та шприц медичний, тонометр модифікований. Перегляд відео слідчого експерименту з місця вбивства за клопотанням Василя Притули зробили закритим. Ухвалила клопотання представника потерпілих Притули задовольнити. Перегляд відеозапису здійснювати в закритому режимі, тому пресу просимо видалитися. Наступне судове засідання призначили на 27 грудня. Богдана Сарабун, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, 19 листопада суд прийняв рішення затримати під вартою Андрія Горбатюка до 17 січня 2020 року без права внесення застави. Тоді його адвокати Петро Грода та Тарас Боднарчук клопотали про цілодобовий домашній арешт. За результатами стаціонарної психолого-психіатричної експертизи хлопця визнали осудним, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, Андрія Горбатюка можуть засудити від 10 до 15 років або ув'язнити довічно. 25-річний
цьому Андрію Горбатюку інкримінують 4-й пункт 2-ї частини 115-ї статті Кримінального кодексу. Це умисне вбивство, вчинене з особливою жорстокістю. Тетяну Подвашецьку вбили в ніч з 15 на 16 квітня. На тілі загиблої судово-медичний експерт виявив понад 50 колото-ріжучих ран. Вона померла від втрати крові. Після вбивства хлопець втік. Затримали його 17 квітня, а наступного дня суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою. Троє людей травмувалися в аварії, яка сталася на об'їзній в напрямку Чистилова. Це дорога Р-41. Про це повідомила речниця патрульної поліції Катерина Басалига. У ДТП потрапили автівки «Рено» і «Ягуар». З травмами госпіталізували водійку «Ягуара» і дитину, яка була у «Рено». Ми знаходимося на трасі Р-41 поблизу села Чистилів. Тут близько 9:30 трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів. На місці події працюють патрульна поліція та слідчо-оперативна група. Ситуацію вони не коментують. Очевидець аварії Володимир Блашкевич розповів, що бачив. Автомобіль ДАФ, який рухався в сторону Тернополя. Від перехрестка його почав обганяти автомобіль «Рено Сенік», який вискочив на зустрічну полосу, а на зустріч йшов автомобіль «Ягуар». Получилося, лобова зіткнулася. Водійку «Ягуара» госпіталізували до лікарні швидкої допомоги. У жінки травми кісток тазу та кульшового суглоба. Її дообстежили лікарі та надають допомогу, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Дитину з автомобіля «Рено» відвезли до обласної дитячої лікарні у хірургічне відділення, повідомив головний лікар цього медзакладу Григорій Корицький. Водія цієї машини не госпіталізовували. Як трапилася аварія, розповів речник Нацполіції області Сергій Крета. Автомобіль «Рено», в якому знаходилася малолітня дитина п'ятирічна, пішов на обгін вантажного транспортного засобу, не впевнившись у тому, що немає зустрічного. Як наслідок, зіткнення лобове сталося між двома легковими автомобілями. Один автомобіль перекинувся, інший опинився у кюветі. Тарас Бурак, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, поліцейські внесли подію до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило тілесне ушкодження середньої тяжкості. За це водія можуть ув'язнити до 3 років. Понад 500 екологічних сумок сьогодні роздали тернополянам організатори акції «Пакетам торба». Акцію зорганізували, аби привернути увагу суспільства до проблеми надмірного споживання одноразових пластикових виробів та забруднення ними довкілля, розповів співорганізатор акції Дмитро Пастернак. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це театральний майдан у Тернополі. Сьогодні тут провели екологічну акцію «Пакетам торба», яку приурочили до Дня Святого Миколая. Тернополянам пропонували обміняти поліетиленовий пакет на екосумку. Наш Миколай приніс отакі нашим мешканцям такі от еко-торбочки, які ми просто міняємо у мешканців жителя Тернополя на такі звичайні поліетиленові пакети. Чому це робимо? Тому що оці пакети, вони є надзвичайно шкідливі. Обмінювати поліетиленові пакети на екосумки допомагав волонтер, переодягнений у Святого Миколая. Це що у вас сумка? Пакетик в нашу сумку. А свій пакетик покладіть отам на купку непотрібних поліетиленових пакетів. З такими акціями люди будуть ставати все свідомішими і все більше будуть використовувати з тканини різних сумок багаторазового використання. Співорганізатор акції Дмитро Пастернак розповідає. Екоторба є надзвичайно практичною, вона вміщається в будь-яку кишеню, вона є зручною, багаторазового використання, екологічно чистою і навіть її можна прати. Крім того, вона є стильною. Для того, аби роздати 500 екосумок, організаторам знадобилося менше 20 хвилин. Ще понад 30 екосумок отримали у подарунок учні 7 А-класу Тернопільської школи номер 21. Організатори акції «Пакетам торба» провели для них екологічний тренінг. Дмитро Пастернак розповів та показав, як потрібно поводитися з твердими побутовими відходами. Знаєте, що таке вакуум і його властивості. Дно отут у новому місці замкнути, а потім просто легенько закінчується. Галина Бак показала, як правильно сортувати сміття. Завжди треба пам'ятати, все повинно бути чисте і сухе.
Коли воно мокре, воно що? Там що? Воно може, кидаються різні грибки, цвіль, і воно тоді така вторинна сировина непридатна. По завершенні тренінгу школярі розповіли, що запам'ятали. Я навчився правильно сортувати сміття і хотілося б, щоб більше в Тернополі було різних баків для сортування сміття. Я почув, що з одної тонни пластикових бутилок можна виробити 750 кг нафти. Я планую в майбутньому відкрити собі по переробці пластикових бутилок, щоб отримувати нафту. Потрібно сортувати сміття, тому дуже багато користі дає, і то, що це буде краще не тільки для нас, а й для природи, і України, можна й для світу. Любов Гадомська, Анатолій Ісаченко. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акція відбулася вперше. До її проведення долучилися волонтери, представники громадської організації «Дієва справа» та облдержадміністрації. У Шумську встановили рекорд України. Це найбільша ялинка з круасанів. Її зробили із 4 тисяч круасанів, оздобили 36 імбирними пряниками. Їх розставили на ялинці так само, як розташовані 36 сіл в Шумській громаді. Круасани випекли на місцевому підприємстві. Рекорд організували, щоб завершити цикл святкування 870-річчя Шумська. На встановленні рекорду в Шумську зібралися близько 250 людей, повідомив поліцейський Роман Стрижак. Це площа героїв Майдану у Шумську. Тут працівники міської ради завершують прикріплювати шпажками елементи шестиметрової ялинки. Верхівка із медово-імбирного печива з логотипом громади. Її викладає юристка Світлана Антонюк. Верхівка з 6 частин, які випікалися окремо, потім поєднувалися у таку чудову композицію. А ялинка ося з 25 окремих частин, які також складені за допомогою круасанів, з'єднані між собою. Це верхівка нашої ялинки, яка виготовлена з медово-імбирного печива нашою місцевою майстринею з села Жолобки, Лозовицькою Оксаною. Гілки і стовбур ялинки сформували із 4 тисяч круасанів з солодким наповнювачем. Їх безкоштовно надали у місцевому підприємстві. Задекорували пряниковими кульками із назвами 36 сіл Шумської об'єднаної територіальної громади. Начальниця відділу земельних відносин Ганна Чолинець прикріплює пряник бірок. Зараз я викладаю кульку з селом Бірки. Це одне з таких наших віддаленіших трішки сіл нашої громади. Тому воно в нас ще кульки розташовані, так як розташовані села нашої громади, по такому ж принципу від нашого міста Шумськ. 11-річна Юлія Поліщук розповідає, прийшла з подругами, щоб скуштувати круасани. Я прийшла сюди, щоб скуштувати круасани із полуницею і шоколадом. Ялинку склали за 2 години 20 працівниць міської ради. Рекорд України встановили у категорії «Кондитерські вироби розміри», повідомила експертка національного проєкту «Книга рекордів України» Надія Чистяк. Довжина 6 метрів, ширина нижнього ярусу 4,5 метрів. Рекорд встановлено! Вітаємо всіх! Голова Шумської об'єднаної територіальної громади Володимир Плетюк розповідає, чому організували такий рекорд. В Шумській громаді проживає біля 22 тисяч жителів, і все захід провели дійсно для цих жителів громади зафіксувати, що вони є згуртованими і що вони можуть працювати на рекорди. Таким чином ми завершуємо цей рік рекордів, який присвячений 870-річчю першої згадки про місто Шумськ. Рекорд встановили, ялинку розібрали на 27 позицій, частину із них відправлять на схід військовослужбовцям, громадською організацією «Схід і Захід єдині», а частину з'їдять жителі цієї громади. Дівчата, як вам круасан? Дуже добрий. 13 коробок із круасанами і печивом передадуть військовослужбовцям сьогодні, розповів Володимир Плетюк. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Найбільша ялинка з круасанів – це перший рекорд, який встановили на Шумщині. З 1989 року на Тернопільщині зафіксували більше 45 рекордів України, повідомив представник національного проєкту «Книга рекордів України» Ігор Підчібій. За його словами, «Книгу рекордів України» заснували у 2002 році. А на театральному майдані Тернополя засвітили головну ялинку міста. Вона заввишки 18 метрів. Цього року її оздобили новими гілками та оновили ілюмінацію. На освітлення ялинки та центральних вулиць міста витратили понад 1 мільйон гривень, розповів міський голова Тернополя Сергій Надал. Ми оновили ялинку, оновили сам стовбур, оновили гілки. Вона стала більш подібною до натуральної, стала зовсім гарнішого вигляду. І також цього року ми значно оновили новорічне освітлення в місті. Загалом це більше 1 мільйона гривень, але це витрати, які необхідно проводити, тому що ця ялинка, яка зроблена на багато років вперед. Також на театральному майдані відкрили різдвяну шопку. Її встановили поблизу драматичного театру. Чекає вас раз. Ялинка гарна, як і кожного року. Новорічний настрій казковий, щоб випав сніг, було б чудово. Казкова атмосфера, привітні люди, всі заряджені на позитив, на святкування. І, напевно, тепліше на площі, ніж будь-де в місті зараз. Це всі новини на сьогодні. Я бажаю вам вдалого завершення вечора. Дякую, що залишалися з нами. Більше матеріалів переглядайте на нашій Facebook-сторінці або сайті. На все добре.